Грамотою Верховної Ради України та медаллю за популяризацію Закарпаття відзначили Федора Шандура, доктора філософських наук, професора, завідувача кафедри соціології та соціальної роботи УЖНУ, а також президента Закарпатської туристичної організації. Високу державну нагороду вручив особисто народний депутат України від Закарпаття Роберт Горват на туристичному форумі. За те, що ти робиш для нашого краю, для Закарпаття, за те, що ти є на цій закарпатській землі, що ти є син твоєї землі, Верховна Рада вітає тебе грамотою і медаллю за значний внесок взагалі в закарпатську історію. Не тільки туризм, а взагалі в закарпатську історію. Вітаю! Нагорода і грамота. Дякую. Держава високо оцінила заслуги Федора Шандура перед українським народом, а саме внесок у розвиток вітчизняної науки і освіти, провадження сучасних методів навчання і виховання молоді, багаторічну плідну педагогічну діяльність та високий професіоналізм. Приємно було таке, відчуття несподіванки. Дякуємо, хто відзначив. Звичайно, завжди треба дякувати. В таких моментах в нагороді написано, що за педагогічну діяльність 26 років по трудовій книжці. І, як сказав народний депутат Роберт Горват, дякуємо тобі не тільки за розвиток туризму, а за те, що ти пропагуєш Закарпаття всюди, де ти би не був. Тому, думаю, це одним словом так можна сказати. Попри те, що в арсеналі у Федора Шандура чимало грамот, дипломів, відзнак тощо, це перша державна нагорода. Варто сподіватися, і не остання.